За підтримки Торгово-промислової палати України стартувала інноваційна освітня платформа Open Data Science. Це серія безкоштовних семінарів для викладачів українських вишів, які навчатимуть своїх студентів аналізу великих даних. Значення спеціалістів, які можуть дуже оперативно обробляти ці дані, зростає. Кількість таких фахівців оцінюється 1 мільйон фахівців у найближчу перспективу. І якщо Україна зможе долучитися до змагання заповнення цього дефіциту на таких спеціалістів і в наших університетах зможе почати їх підготовку, значить ми тоді зможемо інтегруватися адекватно в світовий освітній простір. Ми привезли унікальних, називаємо їх так, спортсменів, чемпіонів світу в цих науках. Це було достатньо багато інформації для людей, не тільки навчання, взагалі, що за тренди там йдуть. Что вообще есть, какие программы по Канаде, по Штатам есть для Украины. У першому циклі семінарів взяли участь понад 200 викладачів із 47 вузів України. Действительно, впервые в Украину привезены те технологии, которые являются топ-технологией на сегодняшний день. Даже сама подача вообще материала была действительно настолько качественной, что за 3-4 дня можно было, по крайней мере, вовлечься полностью в самые новейшие технологические продукты. Поэтому действительно это очень важно, это очень важно не просто для каждого из нас, это важно на уровне отрасли и на уровне государства в целом. Это движение «Цифровая Украина» или вот движение «Made in Ukraine», она требует какой-то организации, которая бы направляла это в одно русло. Я считаю, вот как раз торговая палата, она может очень важную роль сыграть в этом направлении, и именно стать инициатором и даже ведущей организацией в этом направлении. Торгово-промислова палата, безумовно, будет поддерживать эту деятельность, потому что от якості фахівців залежить якість українського бізнесу. Ініціатори платформи запевняють, це сприятиме підвищенню конкурентоспроможності вітчизняних IT-фахівців та розвитку галузі. Дізнайтеся більше, як долучитися до проєкту на сайті uccci.org.ua.